Нормалізація відносин Великої Британії та Росії поки що неможлива. Про це заявив британський прем'єр Борис Джонсон. І наголосив, прогресу не буде, допоки Москва не припинить своєї дестабілізаційної діяльності, що становить загрозу для Сполученого Королівства та його союзників. Про розмову між главами двох держав, яка відбулася у кулуарах конференції щодо Лівії у Берліні, проінформувала прес-секретар Бориса Джонсона. Як відреагував Путін на слова британського прем'єра, вона не повідомила.